Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Локдаун чи не локдаун? Аби не допустити росту захворюваності на корону, у Кабміні розглядають різні варіанти карантинних обмежень на свята. Відімкнули без попередження. У Дніпрі жителі будинку номер 17 на вулиці Прогресивній вже декілька днів без газу. Миколай про тебе не забуде. У Дніпрі волонтери збирають подарунки для хлопчиків та дівчаток із малозабезпечених родин. До благодійності долучився і телеканал «Відкритий». У Дніпрі проходить чемпіонат України з плавання. Вже у перший день турніру дніпровські спортсмени розіграли 7 нагород в різних номінаціях. І тепер про це та інше більш детально. Дніпропетровщина знов лідирує по захворюваності на ковід. За останню добу в області хворобу підтвердили більш ніж у 1200 людей. Найбільше у Дніпрі – 572, а також у Кривому Розі та Новомосковську. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на коронавірус вже захворіли 42 224 жителі регіону. У лікарнях області ситуація під контролем, кажуть у профільному департаменті. У медзаклади закупили чергову партію кисневих концентраторів. Зараз ми маємо майже 2000 ліжок в госпітальних базах з кисневим концентратором. І на сьогоднішній день ми маємо 55% ліжок з киснем вільних для того, щоб можна було вилікувати ковідних пацієнтів. Тобто, по суті, ми можемо наразі лікувати в два рази більше пацієнтів. Інтелектуальний карантин, тобто пристосований до реалій кожного регіону. Щоб стримати ріст захворюваності на корону, в Україні намагаються обрати один з варіантів обмежень на свята. При цьому в уряді запевняють, повного локдауну, як навесні, не буде. Коли оголосять новорічний карантин і скільки він триватиме – далі в сюжеті. Новорічні свята вже на порозі, і українці завмерли в очікуванні рішення уряду щодо карантину на цей період. Влада поки що не називає остаточних дат, однак розглядає кілька сценаріїв локдауну. Спочатку розглядали карантин з другої декади грудня, якщо добовий приріст нових випадків коронавірусу перевищить 30 тисяч. Однак у Кабміні переконані, до кінця року медсистема справиться з навантаженням, і локдауну не буде. Зараз ми можемо припустити, що жорсткого посилення карантинних обмежень до нового року не буде. Ми будемо аналізувати дані по кількості хворих, по заповненості ліжок, по забезпеченості лікарень. Але наразі ми розраховуємо пройти грудень з нині діючими карантинними обмеженнями. Ще один сценарій – локдаун тритижневий – з 2 по 21 січня, але без зупинки транспорту. Обмеження можуть ввести лише на кількість пасажирів. Що стосується саме роботи громадського транспорту, залізничного транспорту тощо, авіатранспорту не буде припинятися, це важливо розуміти. Бути і міським ялинкам. Однак, знову ж таки, з низкою табу. Як показало урядове опитування, це підтримують майже 60% мерів. А ось на новорічні концерти заборона повна. Важливо те, що це новорічні свята. У нас традиційно економіка в ці дні уповільнюється. Всі вихідні, ніхто не працює. Постраждають тільки ті галузі, ті сфери, які орієнтовані на розваги, на харчування і так далі. На підтримку бізнесу Рада прийняла законопроєкт про виплату компенсації. На 8 тисяч гривень одноразової допомоги можуть претендувати понад 1 мільйон українців. На це президент Зеленський пообіцяв 1,5 мільярда гривень з коронавірусного фонду. Три прості кроки. Зайти в додаток «Діям», ввести короткі дані і номер банківської картки. Далі перевірка даних і максимум через декілька днів 8 тисяч гривень приходять вам на картку. Локдаун – одна з причин відмови і від новорічного корпоративу. Люди не готові робити предоплату, і кафе у їхньому розумінні стали ковідно-небезпечними, кажуть в Українській ресторанній асоціації. Є опасення, що да, дійсно закроють, тому предоплати, які там договоренності предварительні по корпоративам, наприклад, вони відміняються або переносяться. Люди підуть на корпоративи
в том случае, если они будут уверены, что с точки зрения государства работа ресторанов разрешена. То есть, во-первых, а во-вторых, с точки зрения государства, значит, она безопасна. У Всесвітньої організації охорони здоров'я закликають країни не пом'якшувати карантин на новорічні свята, а людей просять утриматися від сімейних зібрань. Переконані, цьогоріч краще віртуальне святкування і привітання онлайн. Ну, я думаю, що ці мероприятия будуть проводитися на свіжому повітрі, то тут немає ніякої проблеми. Закрытие всего, ну, как-то, ну, испортит даже праздничное настроение. Пусть после праздника гуляют, но сейчас нельзя это делать. Сразу думай о родине, а потом о себе. Я считаю, что прям закрытие не сильно поможет. Здесь, наверное, зависит больше от каждого лично для себя. Валентина Мінаєва, Руслана Козиряцька, Ярослав Засоба, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Тим часом в Україні фінішував карантин вихідного дня. У суботу та неділю магазини, спортивні зали, заклади культури та дозвілля працюватимуть, однак за правилами помаранчевої зони. Кінотеатри та театри зможуть заповнювати тільки половину місць у кожному залі. В музеях має бути не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. Концерти та релігійні збори можуть відвідувати не більше 20 людей одночасно. Магазини на вихідних працюватимуть так само, як і в будні. Професіоналізм, пильність, безпека правосуддя. У Кам'янському запрацювала служба судової охорони. Урочистості пройшли на Майдані Петра Калнишевського. Особовий склад служби склав присягу та продемонстрував екіпіровку і спецзасоби, які мають на озброєнні. Подробиці далі в сюжеті. У Кам'янському склали присягу співробітники служби судової охорони. Вони охоронятимуть суди та слідкуватимуть за порядком на засіданнях. Відповідатимуть за безпеку відвідувачів та учасників у процесі. Відомство взяло під охорону три судові установи міста. Всі хлопці, дівчата, які сьогодні прийшли до служби, до міста ставляться. Прийшли в спеціальний відвід. Вони наші, вони додатковані, і кожен з них прийшов мінімум 5 місяців працював на судових установах міста Дніпра. Вони додатковані, вони ефективні, вони готові до служби. Служба судової охорони – відомство молоде. Його створили в Україні торік. У грудні 2019-го працівники взяли під охорону перші судові установи Дніпра. Тепер під опікою і суди Кам'янського. На урочистостях представники місцевої влади та державної судової адміністрації розказали, ця служба охорони – один із найважливіших елементів судової реформи. Професіоналізм, відповідальність працівників служби – запорука ефективної роботи системи правосуддя. Хочу вас поздравити з знаменательним событием, з прийняттям присяги на вірність народу України. Я хочу пожелати вам успіхів в вашій нелегкій і опасній роботі по обеспеченню охорони наших судебних установ. Я желаю вам благополуччя, желаю вам всього самого лучшого, щоб ви... Робота вам давалась легко. Після урочистостей співробітники служби охорони продемонстрували свої професійні навички. Зокрема, показали порядок супроводу підзахисних і свідків. А також тактику дій підрозділу швидкого реагування. Можна було ознайомитися з екіпіровкою та спецзасобами, які є на озброєнні служби. Альона В'єтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Відімкнули без попередження. У Дніпрі жителі будинку номер 17 на вулиці Прогресивній вже декілька днів без газу. Люди розгублені, кажуть, навіть їжу приготувати не можуть. Коли відновлять газопостачання? Достеменно невідомо. У Дніпрогазі пояснюють це ремонтними роботами, однак про них людей ніхто не попередив. У ситуації розбиралася наша Дар'я Пшенична. Пані Наталя запалює конфорку, газу немає. Така ситуація у будинку на вулиці Прогресивній, 17, вже декілька днів. Пенсіонерка каже, ані їсти зготувати, ані чаю попити. Тепер вимушена перебиватися з хліба на воду. Я не можу собі согріти навіть чаю. У мене немає ні мультиварки, там, нічого немає. Я не можу. Я набираю бутилочку води. І ложу на батарею, ну чисто, щоб вона не зовсім ледяна була. І от запиваю лікарства. Жінка запевняє, боргів у неї немає. Навпаки, оплатила наперед. У мене пенсія 2100.
Я, когда получаю пенсию, я иду, прежде всего комунальные плачу. Без газу залишилася частина будинку. Однак не всі. Люди обурені. Кажуть, кілька днів тому навідувалися представники Міськгазу. Сказали, що відключають блакитне паливо через заборгованість окремих мешканців. Але під гарячу руку ремонтників потрапили і ті, хто платить справно. Чому ми повинні, якщо ми законопослушні громадяни, оплачуємо все вовремя, всі комунальні услуги, і ще страдати з-за цього? Як нам бути, що нам робити, непонятно. Вже не можна, що люди повинні страдати з-за цього. Законопослушні, пенсіонери, інваліди, які платять все, все і вся. Тим часом на дверях під'їзду з'явилося повідомлення від Міськгазу. Мовляв, паливо відімкнули до 7 грудня через ремонтні роботи. Місцевих це не влаштовує. Пані Вікторія каже, перехворіла на ковід та сидить вдома на самоізоляції. Я не могу сходить в магазин, потому что, ну, я ещё на больничном, у меня очень большая слабость, и у нас нету ни электрочайника, ни кипятильника, ничего. Вот мне сын привёз сухой паёк, немножко там покушать, и я сижу на воді. У Дніпрогазі пояснюють відключення аварією. Кажуть, виявили витоки газу. Тож і відімкнули будинок за правилами безпеки. Всі незручності найближчим часом обіцяють виправити. Після відключення, для того, щоб возобновити подачу газу, наші спеціалісти обязаны виконати поквартирний обход всіх газифіцированих квартир, перевірити газові прибори і внутрішні газопроводи на предмет технічних нарушень. І в кінцевому ітогі, після того, як виконаний обход поквартирно, іспитати внутрішньодомову систему газоснабження. Тим часом люди не ймуть віри, що це аварійне відключення. І нервують. Адже якщо кран все ж таки перекрили через боржників, то не факт, що газ поновлять 7 грудня. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нові швейні машинки, випаровувачі та праски. Така нова техніка з'явилася у двох гуртках з дизайну одягу в закладах позашкільної освіти Дніпра. Там, кажуть, нове обладнання було вкрай необхідне. Інструменти на ділі вже випробували учні гуртків з пошиву одягу. Про нові можливості дивотехніки знає більше наша Вікторія Вахрушина. У Дніпрі двом гурткам з моделювання та шиття одягу придбали необхідну техніку для роботи. Це швейні машини, оверлоки, відпарювачі та праски. Одна з основних цілей позашкільної освіти – це профорієнтаційна робота. І звичайно, що ми навчаємо навичкам, щоб ті діти, які приходять до нас у заклади, виходили не тільки з позитивними враженнями, емоціями і дуже цікаво проведеним часом, а ще й вміннями, які в подальшому знадобляться їм у житті. Одним із щасливчиків став центр позашкільної роботи номер 2. Тут навчаються шиттю за 20 дівчат до 17 років. Маргарита – випускниця гуртка. Завдяки йому вже обрала майбутню професію. Хоче бути дизайнеркою. Дівчина каже, на новенькій швейній машинці творити легко. Іноді можуть пропускати нітку, наприклад. Да? В новій ти можеш шити, тобто весь процес йде швидше, удобніше, намного удобніше. За 20 років роботи гуртка вихованці показали понад 40 колекцій одягу. Керівниця гуртка Наталя згадує, раніше складно було працювати на 5 швейних машинках. Потому что по очереди девочки строчили. Вот. Очень много мы работы делали вручную. Ну, как-то все равно выпускали коллекции, помогали нам родители в этом. Что-то они брали на себя какую-то часть работы. А декорировали всегда дети. З новою технікою планують підкорювати не тільки подіуми України, а й світу. Нова техніка дісталася і міському палацу дітей та юнацтва. Тут гурток моделювання одягу існує вже 23 роки. Техніку, на якій працюють діти, не оновлювалась десяток років. Всі, хто шиє, всі знають, що пошиття одягу – це не тільки майстерність наших кравчинь, їх навики та вміння, але і гарне обладнання, сучасне обладнання, оскільки від цього залежить якість виробів, від цього залежить товарний вигляд цих виробів. Оновлювати обладнання дитячих гуртків Дніпра планують і надалі. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Рятують, лікують, піклуються. 5 грудня – Міжнародний день волонтера. Асамблея ООН заснувала його у 1985 році, а в Україні волонтерський рух офіційно визнали лише у 2003-му. Завдяки жертовній праці волонтерів щодня безліч людей та тварин отримують допомогу, а нерідко і шанс на життя. Давай. Ура! Откроємо? Кукла! Кукла? Да. А ти набрасилася? Да. Нині волонтерка Олександра Сова-Тимощенкова прийшла до своєї підопічної Жені. Дівчинка має 60% опіків тіла. Таких дітей, яким допомагає Олександра одночасно, з десяток. Щодня вона провідує кожного з них у лікарнях. Дістає необхідне – ліки, донорську кров. І просто піднімає настрій. Ти сама сирота, якби з-за цього, коли народилась дочка, у мене видно, ну, материнський інстинкт проснувся, от і з-за цього я почав допомагати якби діткам. Відтак її бажання піклуватися переросло у створення благодійного фонду. За 7 років, каже, змогли допомогти понад 1000 дітей та дорослих. Вот этот мордатенький мальчик это Гера, Геракл и Ксена. Это кошечки з дому престарілих, наскільки я помню. Вони мають ветеринарний паспорт, вони привиті, вони все чистенькі. Ну, видите, вот брутальні некоторі у нас. Вона може розповідати про своїх підопічних котів годинами. За 12 років волонтерства за плечима Маріани Мірошніченко – сотні врятованих пухнастиків. Перша в Україні міська програма захисту безпритульних тварин та створення притулку. Більше 10 років назад сиділа на роботі і в обідній перерив думаю, дай-ка почитаю чого-небудь відвлечене від роботи. І, як зараз пам'ятаю, попала на животрепещущу історію о том, як к собаке отрезала ноги, и, в общем-то, ну, я так очень, мягко говоря, расстроилась и поняла, что, ну, если этой собаке, ну, нужна помощь, то, наверное, там еще много животных. Подібні емоції і бажання виправити ситуацію відчула й волонтерка Дар'я Андрусенко-Якотюк, коли в Україну прийшла війна. Тоді жінка збирала одяг, їжу, тепловізори, сітки і відвозила нашим захисникам у зону АТО. Дитина мала, що робити з дитиною малою? Ну, тут що тут їхати? 4 години? І ти там. Вигрузив, ввечері приїхав. У мене було таке, що я приїжджала, а я в яслі малого віддала. Приїхав зранку, віддали, ввечері забрали. Можна було за один день, якщо там одна, наприклад, позиція. Це вже зараз вона не збагне, як їй не було страшно. І усвідомлює, ризикувала життям. І тут знову починається обстріл. А я тільки сіла. І тут знову починається. І він мене знову кидає на землю, зверху накриває. Все, він так лежу тихесенько, все, потім. І в мене тільки обурення одне було, що мені важко, і мене мордою в багнюку кинули. Так, зазвичай із гумором чи оптимізмом волонтерки розповідають про болюче і моторошне. Адже, кажуть, переконалися, тільки так можна встояти і перемогти. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». З повагою та вдячністю у Кам'янському привітали військовослужбовців Збройних сил України та активістів громадських організацій з 29-ю річницею Державного свята. А в знак подяки очільник міста Андрій Білоусов відзначив захисників та військових зенітної ракетної бригади грамотами та подарував пам'ятні наручні годинники. Вітаю всіх з Днем Збройних сил України. Сьогодні наші Збройні Сили доказали всьому світі, що наша армія здатна боронити нашу країну, що наші люди здатні, якщо потрібно, віддати своє життя на благо нашої країни. Я хочу привітати вас всіх з цим святом, хочу побажати всім здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким. Ми пишаємося кожним з вас. Я вважаю, що такі заклади, вони є дуже доречні, дуже правильні, адже саме вони показують, настільки зараз всі державні діячі, всі мери міст, військові, наскільки вони зараз разом, наскільки вони згуртовані, і що вони працюють задля одної мети, задля захисту повітряних просторів, повітряних рубежів нашої країни, а також для забезпечення збереження її цілісності.
Нагородили і дніпровських волонтерів, привітали тих, хто з початку війни допомагає бійцям відстоювати мир у зоні бойових дій. Нагороди отримали і волонтери, які допомагають лікарям і пацієнтам у боротьбі з COVID-19. Близько 40 добровольців за свої досягнення від облдержадміністрації отримали наручні годинники та почесні грамоти. Цей день і свято вже декілька років в Україні стає надактуальним, а саме з початку війни на Сході, адже без волонтерів, без їхньої допомоги і активності не можна собі представити, яким чином на початку війни допомагала б нашим військовим. Замість тисячі слів треба просто обійняти. 4 грудня у світі відзначають Міжнародний день обіймів. За традицією пригорнути можна не лише тих, кого любите, а й навіть незнайомців. І хоча пандемія традицію скоригувала соціальною дистанцією, фахівці кажуть, обійми поліпшують здоров'я. Зокрема, дослідження показали, обійми протягом 20 секунд підвищують рівень гормону, який викликає більш доброзичливе ставлення до оточуючих. На сегодняшний момент обниматься часто мы не можем, но, конечно, это нужно, потому что объятия – это источник гормонов эндорфинов, которые нам очень-очень нужны. Я это очень люблю, это такие вообще эмоции потрясающие, тактильные ощущения, они очень важны, мне кажется, вот для человека, это вот что-то такое внутри. И не всех, кстати, хочется обнимать. Обнимаюсь очень редко, чаще всего с внучкой или с дочкой. А для чего это нужно, как вы считаете? Для чого? Для близості душевної. Як ти вважаєш, для чого потрібні обійми? Щоб кохати людей. Знак уваження. А як з ким обіймаєтесь, як часто? Не часто. Ну, з ким останній раз обіймалися? Со своєю супругою, яка зараз у мене больна. Потрібно більше в нас час обійматись. Більше улыбку на русском, да, показувати свою посмішку показувати. Тому що я думаю, що в наш час саме те, що нам потрібне. Миколай про тебе не забуде. Цю благодійну акцію проводять у Дніпрі вже 11-й рік поспіль. Традиційно до неї долучився і відкритий. У приміщенні телеканалу на Староказацькій 40Б встановили скриню. У неї кожен бажаючий може покласти подарунки. Далі їх зберуть волонтери і відвезуть хлопчикам та дівчаткам із малозабезпечених родин. А також дітям із інвалідністю та малюкам бійців АТО. Так, торік волонтери змогли привітати майже 2000 дітей. Подарунки збиратимуть до 15 грудня. Нести можна будь-що, що може стати подарунком для дитини. Це можуть бути канцелярські прилади, це можуть бути іграшки, це можуть бути солодощі, спортивні товари, якісь дитячі прикраси. Це має обов'язково бути нова річ. Не варто нести одяг, текстиль. У колекції кам'яної пластики, що біля історичного музею імені Яворницького у Дніпрі, з'явився скіфський воїн. Гранітна статуя датується 5-3 століттям до нашої ери. Знайшли її під час археологічної розвідки у 2017 році неподалік селища Вишневе П'ятихатського району. Подібні, кажуть фахівці, скіфи встановлювали у місцях поховання. Ними також могли позначати свої землі. Наразі в колекції історичного музею 102 статуї різних історичних періодів. Від енеоліту до середньовіччя. До цього зовнішню експозицію представляли 3 статуї скіфських воїнів, тепер з ними поруч встановили 4-го. Загалом у колекції 8 статуй скіфсько-сарматського періоду. На них зображені символи, які властиві лише чоловікам, і в них є зброя, в них є обов'язково, якщо ми говоримо про цього скіфа, якого ми вкопали, в нього характерна поза, в нього зігнута рука, в руці він тримає ритон, на шиї в нього гривна, тобто це характерні і властиві для скіфів кам'яні статуї, і вони не баби. Цей термін, якщо з наголосом на другий склад, а саме баба, це в перекладі як предок, його можна застосовувати до половецьких кам'яних статуй, хоча серед них теж є і жіночі, і чоловічі.
І про спортивні здобутки. У Дніпрі триває чемпіонат України з плавання. Вже у перший день турніру спортсмени розіграли нагороди в 10 номінаціях. Представники Дніпропетровської області зібрали 4 золоті, 2 срібні і 1 бронзову медалі. За змаганнями на водних доріжках басейну «Метеор» спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Вечірня фінальна програма першого дня турніру розпочалася із запливу на спринтерській дистанції. Спортсмени у вільному стилі пропливли 50 метрів. Серед жінок коротку дистанцію першою подолала фаворитка в цій водній дисципліні – досвідчена плавчиня Ірина Пікінер із Дніпра. Її переможний час – 25,77 секунди. Однак чемпіонка ним не задоволена. Я не удивлена, що я перша, тому що це моя коронна дистанція. Результат, звісно, я не довольна результатом. Перше місце є вже добре. А от переможниця на 100-метровій дистанції брасом усіх здивувала. 15-річна Каміла Ісаєва випередила своїх більш досвідчених суперниць лише на останніх метрах. Дівчина показала результат 1 хвилина 10,75 секунди. Разом з тим встановила особистий рекорд і виконала норматив національної збірної України. Так сложився заплив, що я завжди на кінець намагаюся догнати, тому що завжди в початку проігрую. Але да, була мотивація стати першою і виграти. Серед чоловіків на дистанції 200 метрів батерфляєм переміг фаворит і рекордсмен України Денис Касіль. Втім, своїм результатом також не дуже задоволений. Сьогодні не мій день, мабуть, так. Ну і не встиг підготуватися до змагань. Ну, добре прям проплити по своєму кращому результату. Було тяжко після болезней, переболів ковідом. Ну, восстановлюємося, все постепенно буде. Стартовий день турніру пройшов під знаком переваги дніпровських плавців. Ще одну золоту медаль на дистанції 200 батерфляєм здобула Вікторія Костроміна. Срібло до загальної скарбнички поклали Владислава Шаєнко і Аліна Ткаченко, а Василіса Горілова завоювала бронзу. Втім, тренери відзначають, пандемія негативно позначилася на результатах. Пандемія своє діло робить, плохое діло робить. Ноги переболели. Те, хто виздоровів і хоч як-то готувався, участвують і показують результати, ну, скажімо, достойні. Результати для соревновань підказують нам і говорять про те, що як діяти далі. Тобто робляться виводи, аналіз виводи і йдеться далі робота. Чемпіонат України з плавання триватиме у Дніпрі до неділі. За його результатами сформують склад національної збірної. Найближчий відповідальний старт – чемпіонат Європи, що відбудеться навесні в Будапешті. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Бажаю вам вдалих вихідних, а більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!